Гаразд, повернімося до справ Майдану. 5 років розслідувань, дуже багато резонансних, важливих справ, крапку в яких дуже потрібно поставити. Так, куди вони всі зараз? Дивіться, тут ситуація така, що те, що там можна було розслідувати по гарячим слідам і перші роки, да, воно розслідувалося, і там є і підозри, є і звинувачення, є і судові вироки по відношенню до людей, які здійснювали насильницькі дії на Майдані. Але тут ситуація така, що дуже багато людей, які виявлені, по відношенню яких зібрані достатньо матеріалів для висунення підозри, вони не знаходяться на території України. І всі ці провадження, вони зупинені в зв'язку з так званими міжнародно-правовими характерами пошуку. Да? Тобто там надані доручення на пошук, це все займає багато часу, так. Да, об'явлені в розшук, але вони всі практично там виїхали практично в Росію, а Росія їх не видає. І от в зв'язку з цим призупинені дуже багато кримінальних проваджень по відношенню до тих людей, які вчинили злочини на Майдані. Така ж сама історія по тим злочинам, які в принципі вважаються, що були пов'язані з Майданом, тобто злочини скоєні поплічниками Януковича, там економічні злочини. Така ж сама історія. Тобто навіть там, де є і розслідування, там, де є і вже готові там можливість висунення підозри, вони призупинені в зв'язку з міжнародно-правовими заходами, тобто з міжнародним розшуком злочинців. І от це одна із головних таких причин, чому вони не йдуть. Ну добре, а куди ті справи, які розслідуються? Ну, якщо люди 5 років свого життя витратили на розслідування там якихось справ, так? Ну точно не макулатуру. Ви такі речі кажете, ну куди такі справи? У нас створена комісія, майже зараз 30 людей буде перевіряти всі справи, як вони прошиті, пронумеровані і таке інше. Тобто сьогодні вже була нарада там з керівником Державного бюро розслідування. Думаю, що завтра, післязавтра буде така новина, яка там всіх заспокоїть трохи. В цьому питанні, і вони будуть передаватися. Частина в ДБР, причому частина, можливо, навіть з тими слідчими, які підуть, тому що тут необхідно прийняти відповідну норму в проєкті закону 2116, який на сьогоднішній день на розгляді стоїть у Верховній Раді, щодо спрощеного порядку переходу слідчих Генеральної прокуратури в слідство ДБР. Да? А вони можуть абсорбувати цих людей? Звісно, і ми про це і говоримо. Про яку кількість приблизно йдеться? Це буде залежати від бажання людей. Да? Тобто важко сказати, скільки захочуть піти, з яких підрозділів, які слідчі захочуть піти. Я не можу зараз сказати там про певну цифру людей, які захочуть туди піти. Але, звісно, можуть. І можуть піти з тими самими справами, які вони розслідують. Це було б дуже непогано. В нас вже створено спеціальний департамент процесуального керівництва справами так званого Майдану. І там, до речі, керівником призначено пана Мисяка, і заступником це Сергій Донський, який там проводив ці процесуальне керівництво здійснюється над цими справами. Тому нікуди вони не дінуться. Точно нікуди вони не дінуться. Вони точно будуть збережені, вони точно будуть розслідуватися далі.